хаті, то підкине. Кука горить. Що? Кидай ту рибалку. Пішли. Комарі, комарі, комарі кусають, а олійник жаби їсть, устриці глотає. Господи, господи, збережіть сили, а олійник на Гаваях жиє.
Де на рибу? А куди я вже зловив? Вже готово. Не, кидай ту рибалку. Це в кожної жінки. Дві безплатні рука. Ментка рука в носа? Доволінника руки. Трудолюбиві. Олін, покажись. Показався, показався. Доця показалася, є. Моє джабисько одне друге не ховається, матеріт. Мама платна. Ще одне чадо теж є. Сімки дави. Рівняємо роли. Василівна мені щебече. Дай, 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 тату, він не шкодує. Візьму і на рибу йде. Що далі буде? Знаєш, де запхати соняшник на рибу? Хіба з тобою? Я на рибу не йду. Злапав, злапав. Ти мені сіти трошки бачити. Я знаю якийсь. Я хочу трошки кіпу світити на мадзюбці. Thank you.
Як там улов? Шикарний. Щось було чи ні? Я шмерганув, борода зробилася, воно склеїлося та все. Ліса, як нам говорить? Ліса. Ліса. Жилка, блін, ти ж. Ліса, блін. Жилка, це не. Куди вже по 100 грам вип'єм на ті ліса? Запихають цей танк в ті будки, блін. Ну то пішли. Пішли. Ну бачиш, ну блін, треба перерву зробити. На лісу закидаєш, закидаєш, на воно що, ну блін. Воно своє робить, іди сідай. Ти морожку, ну блін? Ні, щука, тут не рюмка. Де моя рюмочка? Ось, тут ж. Ось моя рюмка. Я такі стакані не п'ю. Без рюмочки. Янка. Ой, жабенята на дні. Ось. Жабенята, ми найти зелені. Ой. Трошки зеленіють, блін. Відьку бери. Беру. Я не маю, я не маю. І ти шнурок не заважай. Василіна, ти що там? Я нічого не маю. Хтось каже, що тобі заповкати? Дзинкол. Так само. Ні, не так само, один до двох треба розбавляти. Ці ніколи не мають. Або він вірив в руках, та я тобі зараз один до двох. Чи щось вони не простий так? Ага, це до повного довертення. А, цю рідану воно треба. Ну що, щоб бути здорові. Ну все, давайте, родичі. Дай Боже, тату. А забудь. Ой, ой, ой. Я всіх тих спілкую. Нафіга тобі той шнурок? Тобі вже явно, що посередину. На шиї. Я жартую. Віталіна, поставте фонарик на місце. У мене є своя рюмочка така пластова. Аби були здорові, не? Класно. Правда? Класніше. Ну ти зі мною згодна? Вік. Уютно і завжди. А, говорить, я з тобою згоден? А, бляха, муха. Взади, що там нравиться. Знаєш, це? Нема? А що нема? Я що є, я останнім часом стався український. Я тобі хочу сказати, коли я...
Кулиби спить медвідь. Ще не просипався. Чомусь, Кештеф.